Близько 8 тисяч киян і гостей столиці взяли участь у 24-му за ліком пробігу під каштанами. Ця щорічна подія, перш за все, має не спортивну, а благочинну спрямованість. Усі кошти, а внесок за участь складав 100 гривень, підуть на потреби Центру дитячої кардіології і кардіохірургії. Вже традиційно тут змагалися і школярі, і люди з фізичними вадами, і професійні спортсмени, і прості любителі здорового способу життя, і навіть немовлята. Дітки, які ще не навчилися ходити, долали на ходунках дистанцію 10 метрів. А от дорослі учасники змагалися на 5-кілометровій трасі. І найшвидшим на ній став вінничанин Сергій Рибак. Я радий, що в Україні проводяться такі дійства. Адже це дійсно ми робимо велику ціль, ми допомагаємо дітям. Велика подяка організаторам усім. Це дійсно велике свято для багатьох бігунів. І хоча я сьогодні прибіг перший, але я не вважаю себе виграшем, що я переміг. Перемогли кожен, хто вийшов на дистанцію. Адже просто стати пробігти – це вже величезне досягнення.